У Тверській області Росії ввечері 23 серпня розбився російський літак, у списку пасажирів якого був засновник і керівник приватної військової компанії «Вагнера» Євген Пригожин, повідомили російські ЗМІ, посилаючись на Росавіацію. За їхніми даними, на борту літака в момент авіакатастрофи перебувало 10 людей, троє з них – члени екіпажу, усі вони загинули. Російські телеграм-канали писали, що бізнес-джет літак Embraer Legacy 600 належав Пригожину. Як раніше повідомляв обозріватель, засновник ПВК «Вагнера» Євген Пригожин розпочав військовий заколот в РФ наприкінці червня 2023 року. Причиною цьому стали обстріли вагнерівців, які воювали проти України російською регулярною армією, а також відсутність надання належного озброєння для найманців Пригожина. Вагнерівці практично без бою захопили Ростов-на-Дону та Воронеж. Після цього вони попрямували у бік Москви. На цьому етапі Євген Пригожин провів переговори із незаконно обраним президентом Білорусі Олександром Лукашенком і припинив свій бунт. Згодом стало відомо, що Пригожина відправляють до Білорусі, закриваючи кримінальні справи про переворот.